то я запрошую до слова голову Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Юрія Федоровича Щиголя. Але, шановні колеги, перед тим, як ми розглянемо це питання, я вкотре звертаюсь до суб'єктів законодавчої ініціативи не надсилати більше закон про внесення змін до законів. З назви закону повинно бути зрозуміло, чого стосується цей законопроект і на регулювання яких правовідносин він спрямований. Будь ласка. Доброго дня, шановний головуючий, шановні народні депутати. До вашої уваги представляю проект закону України 4378 про внесення змін до деяких законів України. Наразі всі ми розуміємо, що існує реальна загроза фізичного, кібернетичного, техногенного характеру відносно критичних державних інформаційних ресурсів. До таких ресурсів належать державні реєстри, а також бази даних державних органів разом з їх інформаційно-аналітичними системами, що обслуговують поточну діяльність цих органів, а також діяльність, пов'язану з наданням послуг громадянам. Тому втрата інформації може призвести до негативних наслідків, які через наявність у таких системах документів з обмеженим доступом, так і персональних даних громадян. В умовах гібридної війни вірогідність цілеспрямованих дій щодо порушення функціонування або знищення критичних державних інформаційних ресурсів є набагато вищою. А тому питання унеможливлення або зменшення подібних ризиків є одним з пріоритетних завдань. Мета цього законопроекту – врегулювати на законодавчому рівні питання інформаційної безпеки відомостей державних електронних інформаційних ресурсів в державних органах в разі настання негативних наслідків, таких як кібератака або кіберінцидент. Зазначеним проектом закону передбачається покладення на Держспецзв'язку обов'язку щодо збереження резервних копій інформації та відомостей державних електронних інформаційних ресурсів. Також пропонується доповнити закон України про основні засади забезпечення кібербезпеки України обов'язком державних органів, військових формувань, державних підприємств, установ та організацій щодо створення резервних копій у порядку, визначеного Кабміном. Наразі Держспецзв'язку, відповідно до рішення уряду, здійснює заходи щодо створення Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів. Дякую за увагу, прошу підтримати. Дякую, Юрію Федоровичу. Я запрошую співдоповідачем голову Комітету з питань цифрової трансформації Федієнка Олександра Павловича. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Проект закону України про внесення змін до деяких законів України, реєстраційний номер 4378, внесений Кабінетом міністрів України, є невеликим за розміром. Цим законопроектом на Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України покладаються обов'язки щодо збереження резервних копій інформації та відомостей державних електронно-інформаційних ресурсів. Його прийняття дозволить врегулювати правові основи організації відновлення доступу та функціонування інформації, інфраструктури в державних органах в разі настання негативних наслідків, таких як кібератака або стихійне лихо. Тобто, шановні колеги, про що йде мова? Мова йде про те, що якщо буде втрачена державна цифрова інформація, Державна служба спеціального зв'язку зможе відновити з тих резервних копій, які вони зроблять заздалегідь. Законопроект містить окремі техніко-юридичні недоліки. Зокрема, відповідно до усталених правил законодавчої техніки, бажано конкретизувати назву законопроекту. Назва про внесення змін до деяких законів України, м'яко кажучи, не розкриває суті проекту. Без сумнівів, прийняття закону позитивно вплине на сталість функціонування державної інформаційної інфраструктури та стан національної безпеки. А існуючі зауваження можливо виправити при підготовці до другого читання. Комітет з питань цифрової трансформації на своєму засіданні 3 лютого ухвалив рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу. Але, враховуючи невідкладність такого законопроекту і те, що нам потрібно зберігати відповідну інформацію, я звертаюся врахувати пропозицію підтримати законопроект за основу та в цілому або скоротити терміни розгляду. Дякую за увагу. Дякую.